Радий вітати вас, шановні брати і сестри. І сьогодні ми починаємо ранок з Біблії. Біблія описує, як Бог дозволив сатані випробувати Йова, але його відданість та бездоганність залишилися недоторканними. Книга Йова, перший розділ, восьмий вірш, написано. Тоді Господь запитав сатану, чи звернув ти увагу на мого слугу Йова? Адже немає на землі рівного йому чоловіка. Він бездоганний, справедливий, богобійний і уникає всякого зла. Ще задовго до випробувань Бог високо оцінив праведність Йова. Одного дня, коли прибули Божі сини, щоб з'явитися перед Господом, то з ними прийшов і сатана. Тоді Господь запитав сатану, чи ти звернув увагу на мого слугу Йова? Адже немає на землі рівного йому чоловіка. Він бездоганний, справедливий, богобійний і уникає всякого зла. У відповідь Господу сатана сказав, хіба даремно Йов такий богобійний? Хіба не ти обгородив його звідусіль? Його дім і все, чим він володіє. Ти поблагословив його працю рук, а його отари худоби заполонили землю. Бог на певний час зняв огорожу навколо Йова. І диявол атакував всі сфери його життя. Сім'ю, фінанси, здоров'я, дітей. Але незважаючи на всі нападки сатани, Йов стояв та показав приклад довготерпіння. Отже, брати, будьте довготерпеливі до Господнього приходу. Отже, нехай ця історія надихає нас бути мужніми у вірі, терплячими в тяжкі часи та завжди сподіватись на Божу справедливість та вірність. Нехай ці слова спонукатимуть нас жити з вірою, надією на велику нагороду, яку Бог готує для нас. Амінь.